Так ти махнеш, коли початок, чи як? Ну, у тебе що, годинника немає там перед вічком? Ні, Віть, в мене годинник на цьому. Ясно. Ти що, забув? Ясно. Ну, значить, дивися, буквально за хвилинку я починаю трансляцію. Я розказую про Америку. Так, ти розказуєш про піню, далі... Ні, я про піню потім скажу. Піня – це така... Да, про піню вже після тебе я десь скажу про того піню. Хорошо, я хочу давай. Розказати, в мене є така книжка, я не знаю, чи хтось з вас її читав, «Ліцом к ліцу з Америкою». Зараз Зубровський скаже. Є така книжка. Да. Так, я починаю трансляцію на Фейсбук, давайте помовчимо трішечки. А, давай. Ну, може так краще? Доброго дня, шанувальники і шанувальниці передачі «Совок довбаний». Сьогодні знову з вами ми, експертна група інформаційного центру «Майдан Моніторинг». І ми сьогодні будемо згадувати знову «Совок» і одного з таких, як сказати, суперечливих постатей. Я кажу це все, і зараз в мене така... Внутрішній протест. Господи, хто в цьому совку був несуперечливий? Мені здається, що тільки більшість тих постатей були, ну такі, знаєте, 90% чорного і там дуже 5% сірого і вкраплення білого, як горошки. Але сьогодні ми будемо говорити про дорогого Нікіту Сергійовича, Микиту Хрущова, того, якого називали там Микіта чи ще якось там. І, ну, я, наприклад, його не застала, але я застала про нього чималі спогади, які були навколо мене. І я нагадаю, що ми ведемо наші стріми з Вінниці, з села в Калинівському районі, де маєток волонтерки Лариси Полулях. Лариса, якщо є, помахай нам руками. З Харкова, і в Харкові у нас Віктор Гарбар і Ігор Дубровський. І отже, наша сільсько-міська, це ж Хрущов робив всякі там укрупнення, чи Брежнєв, я вже забула, хто з них об'єднав. А, Хрущов хотів село з містом об'єднати і ініціював спеціальні такі села, де люди жили в таких блочних будинках. От. Тобто в нас сьогодні сільсько-городська передача, і ми будемо говорити про Хрущова. Тепер, коли ми це готували, то Лариса сказала, що я при Хрущові не жила. Я при Хрущові теж не жила. Ну, у нас в хаті стояла така книжка, от я її тримаю в руках, і ця книжка називалась «Ліцом к ліцу з Америкою». І з цієї книжки я вперше дізналася, отут на ній написано, що її купили, підписаний чи дідусь, чи моя мама, її купили 8.03.60 року, цю книжечку, підписали. Тут фото нашого прекрасного лідера. І чому я любила цю книжку в дитинстві? Ну, по-перше, в СССР було мало читати. А по-друге, в СССР було дуже мало, щоб прочитати про Америку. Про Америку там взагалі нічого не було. І в нас була ця книжка «Ліцом к ліцу з Америкою». І я, як радянська дівчинка, відкривала і читала, як же ж там живуть ті люди в Америці. Я звідти прочитала про пральні машинки, про кафе самообслуговування. Я пам'ятаю, прочитала, що Хрущов відвідав якийсь коледж, де дівчат вчили домоводству. І мене дуже здивувало, що дівчат можуть вчити домоводству. І в цій книжці підкреслювалося, що коли попросили Нікіту Сергійовича щось сказати тим дівчатам, то він сказав, що «Желаю вам хороших женіхов». Ну, типа, що ще тим бідним дівчатам, яких вчили тільки домоводству, а мене ж мали вчити марксизму-ленінізму, що ж їм ще залишалося тим бідним дівчатам? І тут я прочитала і про знамениту кукурузу, тому що в цій книжці була фотографія, як Хрущов потрапив на цю кукурузяну ферму. І от вони йдуть, значить, навколо в них така величезна кукуруза. Я бачила, як росте кукуруза в селі. Ну, такої кукурузи, як на тих фотографіях,
Я в житті ніколи в СССР не бачила. Ця кукуруза в СССР була весь час якась замучена. І там було, що цей фермер, він хотів Хрущову показати цю кукурузу, а журналісти заважали, і він на них кинув цією кукурузяною, і щось там впав, коротше кажучи. А ці радянські журналісти, вони, ну це в СССР була дуже велика лібералізація, ось тут якраз ця картина, потім, може, вставимо, де цей фермер падає, бо він хотів кинути в журналістів кукурузкою. Кукурузкою стеблом, не качаном. Ну, і це все зафільмовано було, і потім зроблені фотографії, і я це все могла дивитися. Я дивилася і думала, боже, яка ж удивительна людина, їздила в Америку, і цим американцям показала. А поряд зі мною була моя бабуся, яка мені розповідала історії, коли народився мій брат в 64-му році, то бабусі дозволили купити другу буханку хліба. Мені це дуже запам'яталось. Вона сказала, що я прийшла в кооперацію, в цей сільський магазин, і вже в селі знали, що народився Сергійко, і вони сказали, що вам дві буханки. І це було теж Хрущов. Це був теж Хрущов, і про нього згадували, скажімо так, як про людину, за часів якої наша родина жила, ну, дуже бідно, дуже скромно. І ця кукуруза, будь вона неладна, вона сиділа всім у печінках. Ну, але може хтось нас дивиться і не знає толком, хто такий цей Хрущов, до чого я розказую, крім того, що він їздив в Америку, це ви вже зрозуміли, то я попрошу Віктора зробити нам короткий лібез, хто такий Хрущов і що він робив в цій СССР. Ну, дивіться, значить, Нікіта Сергійович Хрущов, він народився в 1894 році в Курській губернії Російської імперії. Ну, освіту він мав, будемо сказати так, не вищу. Але дуже хорошо вчився, ну, вірніше так, він дуже хорошо комісарствував там, де він типа вчився. Він завжди обіймав якусь посаду чи комсомольського вожака, чи партійного вожака. І ріс так конкретно і вежливо по партійній лінії. І в одному навчальному закладі в Москві він познайомився з Світланою Алілуєвою, яка була тоді дружиною Сталіна. І яка до нього чомусь, ну, проніклась теплом і любов'ю. І свого чоловіка теж, значить, на цю хвилю наштовхнула. В результаті Сталін його примітив і провів по всій Москві, по всіх районах, ну, майже по всіх районах, це перебільшення, партійним секретарем. А потім кинув на партійну роботу в Україні. І от в Україні він замістив отого Станіслава Вікентьевича Касіора, який був організатором Голодомору в Україні. Паралельно з цим в Україну був інфільтрований Лазар Моїсеєвич Каганович, який, за його ж власними словами, спочатку був комуністом, потім євреєм. От Нікіт Сергійович Хрущов спочатку був комуністом, а потім все інше. Все інше – це і вишиванки, які він носив, і гопак, який він танцював перед п'яним політбюром ВКПБ ЦК. От. І вони з Кагановичем так это непогано відпрацювали номер 38-го року репресії. І все, що там далі було. Тобто крові на їх руках, що на Кагановичі, що на Хрущові, було приблизно однаково. Далі він після цих звитяг був знову Сталіним витягнутий до Москви у ЦК КПСС, потім у політбюро ЦК КПСС, де він, власне, і
застав смерть Сталіна. Ну, багато там є всіляких таких, значить, художніх домислів, вимислів, фільмів, розказок, казок і так далі. Ну, в общем, коротше, вони з товаришем Берія якось з великим вождем і учителем розібрались з 53-го року, і Хрущов став, по суті, першою особою в партії. Далі, що він зробив? Він змінив партнера з Берії на Жукова, знищив Берію, ну, просто фізично взяв і знищив. Як в тому мультику, вивели складу і шльопнули біля складу. Потім він спекався Жукова, спекався Молотова, Малінкова і лепшого коріша, кореша Кагановича і примкнувшого к ним Шипілова. І отримав, по суті, всю повноту влади в СССР і по лінії партії, і за лекалами Сталіна він став головою Совєта міністрів. Тобто він чітко все робив по-сталінськи. Нікіта Сергійович був, на мій погляд, останнім таким, знаєте, як це сказати, розовим комуністом. Він свято вірив в оці от брідні про комунізм, про світлий шлях всього людства. Я думаю, що і це так підтверджується хронікальними даними, що це все відбувалося через те, що він був дуже погано освіченою людиною. Він якось не помітив, що між Леніним і Сталіним той комунізм дуже помінявся теоретично і практично. І після Сталіна він якось не дуже мудрствував лукаво. І брав то від того, значить, авторів свою концепцію того комунізму. Ну і зрештою брякнув, що до 80-го року совєтський люд буде жити при комунізмі. Ну, мабуть, він хотів сам його побудувати і очолити. Ну, в 64-му році, невдовзі після того, як він відсвяткував своє 70-річчя, Нікіту Сергійовича Хрущова, бойові соратники по політбюро, усунули з усіх посад і закрили на дачі, де він і проіснував аж до 1971 року, коли і помер. Чим він, в принципі, запам'ятався? Ну, перше, це, звісно, кукуруза. Тля кукурузна і литварь кукурузна – це були анекдоти, я їх з дитинства пам'ятаю. Друге – це у нас ракети робляться як сосиски на американській фабриці. Це в той момент, коли в СССР була тільки одна жива балістична ракета, яку треба було ще півдня заправляти керосином. От. Це він розказував в Штатах. От. І було діло Пеньковського, якщо хтось... Ну, якби 20-й з'їзд, все-таки ми ж згадаємо. Постривай. 20-й з'їзд, це була взагалі історія, пов'язана з тим, що Нікіта Сергійович, от він, от коли я жив, він повністю, ну, жив за оцим от правилом, я його зараз процитую мовою оригіналу. Подчинений перед лицом начальствующим должен иметь вид лихой и придурковатый, дабы разумением своим не смущать начальство. От так сприймали Хрущова тоді, коли я був малий.
Ну, понятно, коли він був при Сталіні, от ці ліхими придуркуватими, це понятно, але коли він став першою особою, він продовжив так і працювати, так і жити, продовжив. І 20-й з'їзд – це була просто його затія, щоб якось змити кров, яка була на його руках. Це перше. Друге – це для того, щоб комуністична партія Совєтського Союзу все-таки залишилась руководящою і направляючою силою совєтського общества. От дві причини. Дальше була авантюра з Кукурудзою, з Целіною, до речі, всі лаври, за яку потім собі Брежнєв приписав і книжку написав, але на Целіну його відправив Хрущов і тяг за собою, як чемодан без ручки. Ну, потім Брежнєв вже очолив заклик проти Хрущова. Я не кажу про Карибську кризу. У мене є пропозиція. От давай, може, зосередимося на тому, як ми сприймали Хрущова. От все-таки це якісь певні є історичні факти. Що ми знали про Хрущова в нашому житті в СССР? Крім анекдоти про кукурузу, я так розумію, що в мене були анекдоти про кукурузу, я навіть можу зацитувати, я сьогодні в Фейсбуці написала оцей анекдот про кукурузу, що я з дитинства знала цей анекдот, причому він мені абсолютно не пояснювався, що такий вибух, бах-бах-бах, вибух, розсіявся цей дим, відкривається люк, з люка, значить, вилазить голова, голова тако стукає і кричить: «Тут буде капіталізм!» Потім, значить, другий люк відкривається, вилазить друга голова, опять, значить, стукає і кричить: «Тут буде комунізм!» А потім вилазить третій люк, відкривається, вилазить голова, дістає автомат і так: «Тра-та-та! Тут буде кукуруза!» Я тобі кажу, що мені здається, що я цей анекдот знала десь такого дитинства, я не знаю, років 10 чи скільки, я абсолютно ніхто мені його не пояснював, чого це смішно. Але це переповідали вже діти між собою, і це чомусь було смішно. Ти такі анекдоти, якісь такі про Хрущова, чув такі анекдоти? Можеш якісь розказати такі анекдоти? Дивись, було таке літеросполучення ТК, там Маркс – творець комунізму, Ленін – теоретик комунізму, Сталін – тиран комунізму, Хрущов – тля кукурузна. От такі анекдоти у нас ходили. Це звідти. Слухай, я згадала ще один анекдот. Я навіть не знаю, він потім трансформувався десь кудись, чуть не до Ющенка. Це як вони їздили в Індію. Я десь чула, що вони за Хрущова почали їздити, за Сталіна ж не їздили. І мені розповідав дід мій такий анекдот, що вони приїхали в Індію, був Підгорний. Підгорний – це був хто? Голова Ради. Президія Верховної Ради. Так. І вони їм подали їжу на золотих тарелях. І золоті ложки, і золоті виделки. І Хрущов бачить, що Підгорний, слухайте, це анекдот про перших осіб держави, бере, значить, цю золоту виделку і ложку і кладе собі в кишеню. І Хрущов йому показує, що поділимося, а той – ні-ні-ні. Хрущов, значить, так, дід мій розказував так, що Хрущов так фужерчик виделочкою і каже: «Хочу сказати тост». Він встає і каже: «Ми, комуністи, можемо робити дива. Ми можемо зробити так, що щось прям пропаде і тут у нас з'явиться. От дивіться, я беру цю виделку і кладу собі в кишеню, а ти, Миколо, вийми».
Ну, я зараз просто думаю, я не знаю, я просто зараз думаю, що це, власне, анекдот про людину, яка була першою особою в державі. І це анекдот не про те, що він там щось, ну, ракетою чи що, а що він банально краде виделки під час дипломатичного прийому. Але я в тетесі от чула таких історій достатньо багато. І вони були про Хрущова. Так, і ти теж щось таке ще згадав, може, якусь таку історію, ну, анекдотичну. Значить, я, мені було в 64-му 5 років, і от я отримав ляпаса від батьків, тому що я побачив значить, Хрущова в телевізорі. А він же був такий невеликого росту, кругленький, з величезним пузеньком і дуже високо, отак от, ну, під груди, підтягував штанці свої. І от він вилазить, значить, з літака і підтягує штани. Я так, як дитина весела, кажу, ну, от, я зараз тільки штани потягнув. Мені, значить, бух запотилися і сказав так, тільки на вулиці таке не кажіть. Ладно, штани Оксана, ми з тобою заговорились, там і Лора хоче, і Ігор хоче, давай ми дамо їм слово. Ми передаємо їм і послухаємо дуже радо їхні враження про Хрущова. Я тільки думаю, може ми згадаємо все-таки, що цими анекдотами прикривалось те, що, ну, якби сотні тисяч репресованих змогли повернутися додому. Я вчора, коли була озвучена тема, ну, я зробила попкорн, щоб натхнутися. Я і ходила, я думала про, ну, взагалі, оцей період Хрущова, я була після нього, але потім я згадала, що в моїй хаті було багато книжок, виданих після 55-го року. І книжки справді, Оксанка, ти сьогодні показала, в нас також була ця Америка. Ти теж її читала? Ти теж читала цю так, Америку? Так, в дитинстві. Про Америку. Скажімо, справді це було, ну, вони так бідні бідували, а ти заздрила їм, тому що була у них пралка. І, в принципі, за це я можу Микиті Сергійовичу вже подякувати, що він трошки свого гвіздочок, як би він не ставився до, які б його не були переконання, але його гвіздочок в домовину Савка таки він забив з цією книжкою. І хто б там, дай Боже, царства небесного тому, хто допоміг цю книжку йому написати. Але сьогодні зранку... Там авторський колектив, я скажу, там штук 10 людей різних написано, від Аджубея до якогось Грибачова, Грибачов, Ільічов, ще якийсь там, навіть Оксана, Шевченко. Лоро, був анекдот. Не імей 100 рублей, а женісь, як Аджубей. Я чула це від вчителя свого медицини, чула цей анекдот. Але сьогодні зранку я дуже рано, в 7-й, я мала розмову з своєю далекою родичкою і сказала, що ми будемо говорити про Савок. Вона живе на іншому кінці світу. Ми так зранку стикаємося. І кажу, що, ну, от крім книжок, того, що мій тато якийсь період був на цілині, про що я нічого не знаю. Крім того, що ми можемо поговорити, моя свекруха також була в Казахстані, коли піднімала цілину зі своїми батьками. Але моя тітка Ніна сказала, чуєш, а Марієта Ростиславівна? Марієта Ростиславівна – це Марія Капніст, подруга моєї покійної бабці, також вже покійна, яка приїхала в Жмеринку з таборів далеких в 56-му році. І вона мала такі неофіційні ніжні стосунки, велику підтримку від дружини Хрущова. Ніна Петрівна Хрущова, яка була народжена зараз на польській території, яка була дуже освіченою людиною, з яких своїх міркувань вона обрала собі в чоловіки Микиту Сергійовича, над яким потішався весь світ, так як, в принципі, ми
коли стало можна, потішалися зі всіх президентів незалежної України, крім справжнього Грушевського. І от саме оця жіноча історія в Радянському Союзі, скажімо, крім того, що повертались політичні в'язні і з'явились нові книжки, от сьогодні я думаю про цю світлий такий лучик, да? Як це українською, промінчик. Це Тут, Ніна Петрівна. Лучик – це Катерина ну, була. Промінчик. Да. Ніна Петрівна перша з українських леді, і певно, що, якщо не рахувати Раїсу, яка, в принципі, була уже на обломках самовластя, вона стала то тією першою леді, яку презентували за кордоном, яка зустрічалася з іноземними коліжанками. І її тіньова роль в, скажімо, певно, в осмисленні Хрущовим того ж Вініченка, певно, була вирішальною. І якщо ми будемо говорити взагалі про отаких совєтських лідерів, і певно, що ну, про Хрущова, певно, що єдиного, то роль жінки в становленні, скажімо, такої відлиги, певно, була дуже вирішальна. Тому що, до речі, Ніна Петрівна померла через рік, як я закінчила школу, в 84-му році. І не залишила ніякого майна. Вона поховала Микиту Сергійовича, поховала свою доньку. Вона виховувала. Якось там було така... Я просто почала потім згадувати і ідентифікувати, що це вона. І говорила з тіткою, що ну от, вона всиновила свого онука, жила на державній дачі, по суті, з матеріального не залишила після себе нічого. Але моя тітка сказала, що в неї на похоронах, оскільки вона вже була не публічною особою, було багато політичних в'язнів, і, зокрема, жінок, і вже дорослих людей, які тоді були дітьми, які змогли повернутися. І, скажімо, її роль в поверненні цих людей я не знаю, а то, що вона підтримувала їх довгі роки і робила їм протеже, щоб вони, зокрема, Мар'яні Ростиславівні, які знають так, Марія Капніс, ми називали її Маріана, для неї була вирішальна, що пані Марія повернулася в кіно. Тому, скажімо, я дуже щаслива, що серед цього безпросвіту була така жінка освічена, смілива, яка, ну, певно, що якщо ми говоримо про шпигунів, вона була досить вдалим шпигуном в інтересах такого талановитого народу. А разом з тим у Хрущова це розстріл повстання в Новочеркаську, це погашення угорського повстання. Це Берлінська стіна. Так, придушення отих казахських. Я коли ми говорили недавно з казахськими колегами про їхнє повстання, от недавне, то ми згадували саме період Хрущова, коли ну, просто безжально були придушені повстання в Казахстані. І як в цій людині, скажем, я думаю, що повернення в'язнів і Вінніченко – це все було, все-таки була Ніна Петрівна. І також м'яких її хмаринок. А все решта – ото його світла, безумна віра, що він зробить щасливою цю жінку і весь народ, впровадивши якісь безумні міри. До речі, опосередковано про Хрущова, бо далі хочу Оксані передати. В нас кота вдома звати Піня. Та ви що, ви так полюбили Піню? Ні, він просто... Я зараз принесу, а ти поки можеш щось почати. Я вам покажу Піню. Я вам скажу, що я дивилася, поки Лариса йде по Піню, я скажу, що я дивилась у Вікіпедії, і я дізналася, що в 53-му році там, чи в «Правді», чи в «Крокоділі» була стаття «Піня Жмеренки». Я собі думаю, Піня Жмеренки, воно чи не нагадало щось Хрущову в цей момент. Але ну, про що я хочу сказати, що серед того, що Нікіта Хрущов робив, і там, що робила Ніна, його дружина, справді, я вважаю, що ця жінка була одна з найвпливовіших у світі. От. І
є те, що він був популяризатором української літератури. Ну, вольна ілі не вольна? От Лариса каже, заслуга. Ну, я прочитала мемуари Хрущова ще в СССР. Це був вже кінець СССР. Це був 87-й рік. Вони були в сам видаві розповсюджувались. І в нашу хату вони прийшли від знайомих, там, які в обкомі партії десь читали ці мемуари. І він в цих мемуарах писав про бійню. Ну, мені тоді Винниченко, це було дуже мало про Винниченка. Його твори в СССР не видавалися. А, от він бійня. І я дуже мало про нього знала. А про цього бійню я вже дізналася потім, що, виявляється, Хрущов давав інтерв'ю за кордонним різним там виданням, і він згадав Винниченка. Винниченко на той, о, Піня крутий Піня. Винниченко на той момент був дуже, скажімо так, маловідомою людиною взагалі в світі, в СССР. І Хрущов сказав, що я багато чого в житті зробив, бо я колись прочитав в юності оповідання Винниченка про єврея Піню. І там було, єврей Піня – це людина, який волею обставин, от такий придурочок, як каже Вітя, казав, що такий лідер недоладний, раптом стає при владі, отримує владу, і він сприймає цю владу не як привілей, а як обов'язок щось робити. І він робить це. Робить і аж до того, що він гине. Лора, покажи кота, щоб і щось скажи, а то ж люди не бачили. Лора, Ларис, ти не казала там нічого, бо я бачила кота. Ну, в Піня він, скажімо так, він без, скажімо, якогось зв'язку, що з Хрущовим, що з Пеніченком, він жив у нас в селі під магазином. І коли він виходить, героїчні вчинки ж робить. Він був зовсім маленький, напів моєї долоньки, але я вийшла з магазину і побачила, що він стоїть на задніх лапах і плаче. Ну, я його поклала до кишені, бо на наступний день, що вже були такі дуже холоди, принесла, кажу, люди, ви собі як хочете, але ж має він трохи в нас жити. Плаче він, тому що там, не тому, що це в нього таке альпійське ніщенство, просто в нього тут проблема з очима, все, пішов Піня собі. От. Але кому треба кота, можемо подарувати. Звертайтесь до Лариси, в неї є. Так, у мене є сім. Сім? А вісім було? Ні, зараз сім. Їх по-різному було. Добре, давайте до Хрущова. Коти це просто... Так, що я про цього Піню хочу сказати? І він кілька разів в СССР навіть цього Піню став згадувати публічно, що я це роблю, бо я прочитав Винниченка, а Винниченко написав про Піню. Ну, мамці моє, в СССР Винниченко був взагалі заборонений. І це було дуже дико, коли перший секретар ЦК Компартії раптом згадує того, кого взагалі заборонено було згадувати. Його не те, що цього Винниченка якось таврували чи розвінчували, його взагалі не згадували. Винниченко чи Грушевський, це такого не було. Петлюра той був на слуху, а цих не згадували. І тут раптом Хрущов згадав цього Піню. І що я думаю зараз про цього Піню, скажімо так, і про Хрущова? Знаєте, я думаю, це така одна дуже така цікава штука, що мені здається, що ми спостерігаємо часто зараз в житті людей, які поводять себе як Піня. Коли вони потрапляють в ситуацію, де вони отримують владу, вони, скажімо, намагаються цю владу сприймати серйозно і поводити себе відповідно до власного уявлення, тобто використовувати її на благо, задля справедливості. Але мені близьке те, про що Вітя сказав, що треба ще освіта. Без освіти, скажімо, благі наміри, вони залишаються намірами. От проблема Хрущова була в тому, що освіти в нього було дуже мало, як мені здається, і більшості комуністів, які тоді в 50-60-ті очолили СССР, в них було мало освіти, вони собі уявляли, що якщо сказати, через 20 років построїмо комунізм, цей комунізм построїться. Якщо сказати гасло, що давайте перегонимо Америку, там ще ж було гасло, що догоним і перегоним Америку по виробництву м'яса і чогось там ще, то догоним. А якщо сказати, якщо в лавках. Плавках. Ну дивіться, плавках. Давайте Ігору дамо слово якраз про науку і все ж таки людина науки. Угу.
Ігор, скажи нам щось. Да, як людина науки, я маю щось сказати. Ну, от Оксана сказала, що проблема Хрущова була в низькому рівні освіти. Я так подумав, що це не його була проблема, а проблема совєтського народу. І, до речі, от щось така тенденція, що завжди правили, ну, м'яко кажучи, не зовсім освічені люди. Там різні були мотиви, різні бажання, що зробити або не зробити і так далі. Але от така проблема дійсно є, що низький рівень освіти, він є специфікою правлячих еліт Радянського Союзу, здається так. Не тільки Хрущов, на жаль. І це вплинуло дуже серйозно, здається, на те, що відбувалося. Ну і вплинуло, от я як, ви кажете, людина освіти, там, науки, я от ставлю питання, а ну навіщо ми кажемо про Хрущова? Я також згадую, я не жив при Хрущові, я його згадував по тим же самим анекдотам, які не завжди розумів про ту ж кукурузу, да? Там, ну, Кузькіна мать, ООН, комунізм у 80-му році. Я чітко пам'ятаю, як цей комунізм настав. У тату виповнювалось 40 років, і вони з друзями так непобожески надрались, здається. І коли, я просто пам'ятаю, був свідком того, коли він прийшов, ну, він при тямі прийшов додому, це не в його стилі було, і всіх це здивувало, що він прийшов п'яний і не дуже веселий. Насправді, хтось там запитав з наших, чи мама, чи хтось, що сталося. Ми святкували настання комунізму. Приблизно так. От тоді я почув про це. Тобто в мене про Хрущова були такі спогади дуже фрагментарні і не зовсім вірні насправді. А потім і про комунізм, потім про Новочеркас. Тобто дуже неоднозначна фігура, як Оксана вже сказала, була, да? І 20-й з'їзд, і відлига, і розстріли, і ну, така якась позиція в нього була дуже цікава. Але мені цікаво було, був не сам Хрущов, про якого мало хто знав тоді, мало хто і ще менше сьогодні знають, а от реакції людей, які жили в той час, після того і так далі. Я пам'ятаю щось, от зараз згадав, що якийсь був, як кажучи, диспут стосовно радянських лідерів. Ну і я не то, що брав участь, я був свідком цього. І хтось лаяв Хрущова, а хтось сказав, що ти його лаєш, при ньому ми в космос полетіли. Тобто ми всі і при Хрущові. Тобто це була заслуга Хрущова насправді. І це було дуже щиро. А от Брежнєв, він такий поганий. Він Хрущова з'їв і став на його місце. Цікаво, що в тому ж самому диспуті ця ж сама людина знайшла щось добре про Брежнєва, не знаючи насправді, що це було. І от мені стало цікаво, як оці люди, недосвідчені, неосвічені, впливали на наше життя і чи критично ми до них ставимось. Я для себе от з цих розмов роблю таку роботу надалі. Як сталося так, що народ совєтський, а сьогодні Україна мало що, на жаль, змінилася глибинно, от звик персоніфікати все, що відбувається, от персоніфікувати, вибачте. Тобто все надягається на тимчасового лідера. Кожен лідер – це нова метла зі своєю дурньою, з мотивами, з чимось добрим чи поганим. І кожен лідер – це ну, свідоцтво того, що наше життя не розвивається за планом, системно, стратегічно і так далі. Насправді. І от, чесно кажучи, не сам Хрущов цікавий. Він цікавий, він смішний, він кривавий, різний він був. А те, як ми аналізуємо таких Хрущових, Брежнєвів і так далі в нашому житті. І от, на жаль, ну, я, на жаль, не спостерігаю того, що критично люди ставляться до себе. Тобто ми можемо дуже довго говорити про якогось Хрущова, і нам немає що сказати про самих себе. І от, чесно кажучи, оці ці наші совки довбані, да, з різними темами, от ставлять таке питання, що будь-яка наша проблема, одяг, їжа, музика і так далі, вона нами ж самими, вона розглядається через призму якогось
тогочасного лідера. Насправді, якщо це було погано, то й був поганий там Хрущов, Брежнєв і так далі. Якщо щось добре було, це він зробив. А от що люди робили, щоб цього не сталося, щоб цього сталося, це виходить кудись там дуже далеко поза зону уваги навіть досвідчених людей. І оце дуже страшно насправді. Я хотів розказати про анекдот, але не буду розказувати, бо про Хрущова багато анекдотів є. І, чесно кажучи, є така пропозиція окремий випуск зробити про радянські анекдоти. Насправді, це дуже таке цікаве явище. А от для мене от ця розмова сьогоднішня, вона про те, що ми не знали і не знаємо цих людей. Ми реально не знали і не знаємо, що вони робили. Бо ми бачимо просто якісь такі зовнішні прояви того, що відбувалося. Ми не знаємо їх команд. Насправді, бо Хрущов був не один. І, на жаль, ми за виключенням дуже-дуже невеликої групи фахівців, які це досліджують, ми і не хочемо це знати. І от це дуже погано. Для мене, я буду закінчувати зараз, для мене висновок багатьох совків і сьогоднішнього особливо, те, що потрібно все ж таки звернутися на те, яким був совєтський народ в той час. Чому стався Сталін, Хрущов і так далі? Ігор, ну, ти Ігор, просто... Ні, чекайте, я зараз ремарочку просто скажу. Ми, Ігор, це хто? От я знов кажу, давай говорити, або ми конкретно, або ми за себе. Тому що ми не знаємо, і ми не хочемо, і ми робимо. Ми в совку тут зібралися, щоб згадувати спогади, і не більше. Якщо говорити... Дивіться, Ігор, можна вибач, я за тебе Лариса, скажу? Да, вибач, я завжди собі, ну я такий зануда штатний, тому я ставлю питання, а навіщо ці спогади і ці історії? Для того, щоб щось зробити для нас. Це ж Наталка. Наталка нам каже, коли ми говоримо ми, то треба сказати, кого, хто це, хто це. От, наприклад, нас тут четверо, чи загалом це мова йде про якусь таку більшу спільноту, скажімо так, ну, фахову, нефахову, громадських активістів. Тобто, розумієш, тут все-таки виникає питання, від чого імені, якось, треба окремо. Давайте я тоді спробую прийнято, від себе. Прийнято. Дякую. От мої відчуття. Ігор просто зірвався з язика. Певно, що це дуже тісна тема стосовно освіти, яку від початку існування совка і просто тупо вбивали, і вшивий інтелігент, який очень умний в очках, і Микита Сергійович дуже чітко вписався в картину на свого народного близького з його вишиванками, з його ботинками, з цими мішкуватими штанами, не дуже освіченого на показ. Насправді ми не знаємо нічого про його розум і його освіти. Ми бачимо те, що було в публічній площині. І, скажімо, той хвіст, який ми не можемо відрубати ще від Російської імперії про доброго царя і поганого царя. Ми плакали на похоронах Брежнєва. Ну, ридали, коли вмер Сталін. Хрущов пішов не помітно. Ні, ну хто ми, Ларіс? Ну, опять, ми плакали. Ти плакала? Оксана, мої однобільшість, критична більшість плакала. І якщо ми зараз хтось будемо... Хтось плакав? Ну, ти ж Оксана, не плакала. Оксана, добре, давай тоді попросимо статистику. Але Совєтський Союз плакав, коли йшов за гробом, то, що я дивилася хроніку, ридав, вмирав, коли вмер Сталін. За хронікою, з того, що я бачила, і бачив в телевізорі, і то, що я бачила, коли ми на другому поверсі в школі дивилися, коробку відкрили на другому поверсі в коридорі в школі, і нам показували похорони Брежнєва, я бачила, як плакали мої однокласники, вчителі, то таке. Ми весь час кажемо, оцього не виберуть президента, і буде капець. Ми не вчилися... Не навчилися думати про систему в державі, яка є. Ти мене зараз приб'єш. Я спитаю, ми це хто? Давай від себе. Добре, Оксанка, я не можу говорити. Я дивлюся по сприйняттю. Чекай, і ти. Давай подивимося попередній сказ, що буде, як прийде новий президент. Критична, щоб ті самі.
скажем, тут Брежнєв у нас яскравий, да, вмер за нашої пам'яті. І яка була головиця, що його не буде. І кожен наступний президент, який приходив в незалежній Україні, дякувати Богу, чи як всі живі, але кожного разу мир рухнув, прийшов другой. От і все, це коли було за Кучми, це коли було за Кравчука, це коли було за Ющенка, за Порошенка. І кожного разу... А в нас мир і рухав ще й кожного разу. Після Кучми революція, після Януковича. Можливо, тому що таке, можливо, тому що було таке сприйняття. Але, скажімо, коли ми говоримо про революцію, ті повстання, які були в Україні з 4-го року, жодного разу вони не говорили про зміну державного устрою. Перше, скажімо, ні, брехні, головний меседж 2004 року. Друга революція – це також була спроба ефективної комунікації з представниками держави. Ні в якому разі Януковича на палю не було. Всі казали: «Вітьок, давай вийдемо, поговоримо, може в тебе мозок вімкнеться». Отут я можу сказати «ми», тому що я також сприймаю ці дві події в Україні не як зміну державного строю, не як кінець всьому, а вимогу до діалогу, вимогу до змін, до влади, яка була. Так ми ж тягнемо це рідно від Хрущова, коли ми говоримо про роль особистості в історії, і зводимо все до того, що от був один Нікіта Сергійович, йому німб, звізду на лоба, роги і так далі. Тобто абсолютно Ларіс, ну інших це не об'єктивно. Було. Тому що це от якраз об'єктивна спадщина Совка. Тому що в Совку, справді, в СРСРі, коли одна людина ставала на чолі, скільки їх там було, 160 мільйонів, так? Да? Піню випущу, бо хоче піти. Так, давай. Коли одна людина ставала на чолі 160 мільйонів людей, вона справді диктувала людям, що вдягати, що слухати, як працювати. Тобто це... об'єктивно 70 років СССР. І тут, скажімо, мені здається, ну, Хрущов же ж чим він почав? Культ особи Сталіна розвінчав, так? Культ особи Сталіна розвінчав. Може, зробив спробу. Може, зробив спробу все-таки вімкнути мозок, який по суті в критичній такій більшості людей у нас до цих пір не він хотів, можливо, він хотів сказати, я не знаю, що Микита Сергійович собі там думав, але я собі міркую. Він сказав: пацан, подивися на цього чувака. Так, то, що було в нього хороше, наприклад, вуса і люлька, то ти сам бачив. А давай я тобі розкажу, що не зовсім він був і ідеальний. Він був, напевно, різний, він був кривавий. Ні, і так далі. Він такого, якби я згадую, я ж його промови читала і на 20-му, і на 22-му з'їзді. Я якраз серед вас така людина, от яка може розказати, як Хрущов був присутній в моєму житті. Він був присутній все життя, тому що кожного разу, коли мама виганяла нас на город, а ми не хотіли, то вона казала, і сказав Хрущов, закінчуючи 20-й з'їзд, за роботу, товариші. Оце за роботу, товариші, воно в мене було присутнє все моє дитинство. Тому що фразою «Що сказав Хрущов, закриваючи 20-й з'їзд?» всі мусили кидати всі справи і йти сапать. Оце ми так жили з цим Нікітою Сергійовичем. Але це об'єктивна ситуація СССР. Коли людей спочатку винищували, вистрілювали, виморили голодом, а потім ми зараз приходимо і з цього, значить, погляду ми кажемо, а як же ж люди тоді жили? Як же ж вони жили? А отак вони жили. Мені дуже шкода уявити собі людину, яка живе в СССР, і в якої, скажімо так, війна не йде, але в неї постійно мусить трапитись катаклізма, коли помре черговий правитель. Тому що все переміняється, або тих звільнять, або посадять, або ще щось таке робиться. І я хотіла все-таки віддати належне Микиті Сергійовичу, це в тому, що він пішов. Ну, його усунули, да, його усунули. Але це унікальна людина за 70 років радянської влади, яка за власним бажанням
ну не за власним бажанням, яка своїми ногами пішла спасати першого секретаря. Тому що всі інші, вони їх виносили в мавзолей чи в Кремлівську стіну. А цей пішов своїми ногами, і саме ця подія, ну, дала якусь надію, що може ця країна колись і розвалиться. Ну, Оксано, дивися, у Хрущова є ще одна заслуга, в принципі, перед Совком. Саме за Хрущова політичних опонентів перестали стріляти. От просто перестали стріляти, як це було за Сталіна. І це теж так. От, як за Леніна було, як за Сталіна було. Перестали стріляти. От, і... Але почали стріляти валютчиків. Да, між іншим. І я зараз скажу одну фразу. І цеховиків. Да. І розганяти таких непонятних художників. Да. Зато таких різних відпускали. Ну, оцей дуалізм Хрущова, він незбагненний. Я хочу сказати наступне. Я скажу, що не всіх почали стріляти. От за Сталіна стріляли всіх, і валютчиків, і художників, і цеховиків, а за Хрущова когось відпускали. От, я просто хочу сказати таке, ну трішки крамовно, що по суті Хрущов був першим секретарем тієї кривавої партії, який намагався зробити копію НЕПа, от того НЕПу, який вчинив товариш Ульянов Ленін, тому що жрать було вже даже партноменклатурі нечого. От він хотів зробити такий соціалістичний НЕП. Почалися будівництво так званих хрущовок, які потім назвали Хрущобом. Люди нарешті отримали свої хати окремі із своєю вбиральнею, своїм душем, а не на поверсі і не по черзі толчок мить. От в чому справа. Тобто, з одного боку, ця людина робила отой от, воєнний комунізм, а з іншого робила НЕП. Ну і що з цього вийшло? Його просто, да, його не розстріляли, а могли. Вийшов совок. Вийшов совок брежнівського розліву, який називався застой. Ви знаєте, я зараз подумала, що, певно, Хрущов єдиний з тих партійних лідерів, кого я пам'ятаю, я не знаю, що він любив. Тому що насправді настільки обмежена інформація, і зараз я згадую те, що ми сьогодні зранку говорили про Ніну Петрівну. От Ленін любив дітей і робочих. Сталін любив трубку, там оці підпільні дачі, ну і хейтити людей. Хрущов любив кукурузу. Ну, хрущовська кукуруза – це те, що за допомогою чого він хотів щасливити всіх. От робочих любив, от бачить робочих красиві. Я говорю саме про емоційну складову і таку, то, що стосується, ну, такого внутрішнього, зовнішнього комфорту, тому що дорогий Леонід Ілліч після того прийшов, він взагалі був сібарі там. Він був прекрасний. До речі, ви знаєте історію про другий інфаркт Еріка Хонекера? Ну, давай, коли про Брежнєва будемо говорити, то ми згадаємо. Так, ну, давайте час такий. Ну, та зараз самий. Хрущов, я хотіла ну, про добре, туалети добре, Хрущова ну, розказати. Ну, якщо хтось згадає, то про може інфаркт. Бути. Я скажу, що Хрущов, чому, чим він мені запам'ятався, коли я перший раз читала його мемуари. Я читала на першому курсі інституту, це ще був СССР глибокий, а мемуари були сам видаву. Мені знаєте, чим це запам'яталось? Він розповідав, як вони в Москві в 30-ті роки, значить, облаштовували туалети. Їм Сталін дав таке завдання. Він викликав до себе Хрущова і Кагановича і сказав, трудящі іщуть, де облегчитися, а туалетів в Москві нет. І вони з Кагановичем бігали по Москві, там так і написано, всякі подворотні, планували, де зробити ці туалети.
і так робили. Оце я тобі скажу, що мене це дуже вразило. В СССР ми говорили, як було з туалетами, я коли читала його ті спогади, ти кажеш, яким, що про Хрущова відомо. От я читала ті спогади, і я запам'ятала там перший момент, це про туалети, це було, а другий момент, він розповідав, як вони в 32-му році зайшли в хату селянки, і, в общем, там побачили те, що вони могли побачити в баняках, скажімо так, про що я досі не можу говорити, і це те, що він запам'ятав, тому він дуже чітко знав, якою ціною це все робилося в СССР, коли він очолив оцього монстра, то він дуже чітко знав, скільки, як каже Вітя, скільки на його руках крові. І напевно, Курська губернія і все-таки це історично українські землі. І... Ні, це не в Курській губернії. Ні, я маю на увазі походження Хрущова. Він Винниченка ж якось прочитав того Винниченка. Може, Ніна Петрівна зараз, це то територія Польщі. До Ніни Петрівни читав, Загадковість Хрущова для мене стає ще більшою, тому що, чесно кажучи, не хочеться зубоскалити, тому що, і анекдотів не хочеться про Хрущова, тому що це, певно, що якщо якийсь романист і дослідник візьметься писати, це, певно, дуже трагічна постать. Здається, я говорю тільки... Дуже добре зробили в фільмі, вони його показали, і мені здається, дуже якось добре. От саме його, скажімо, людина, яка опиняється раптом в гущі подій, і вона намагається в цій гущі щось таке зорієнтуватися і зробити. Я коли подивилась «Смерть Сталіна», я здивувалася, як вони інтонації якісь вловили СССРії. І якщо взяти, що толерувалися під час Савка, тільки лише анекдоти про Хрущова. Про Сталіна не можна, про Леніна не можна, а от про Хрущова, будь ласка. Дуже хочу того дослідника, який візьме дослідити того публічно не дуже освіченого, експресивного, з дитячими такими киданнями, що ощасливити всіх і вбити інших, придушити неугодних, випустити неугодних. Там стільки намішано, стільки різного в тому Хрущові, і стільки гвоздів, дай йому Боже, м'яких хмаринок, він за це. Він забив в домовину отого Совка, тому що все-таки дуже об'ємний, на відміну від всіх совєтських лідерів. Настільки об'ємний, настільки неосяжний. Від Люцифера до Янгола. А, Микита він жива Сергійович. Людина був. Знаєш, от в чому може проблема, що він між Сталіним, Сталін це взагалі було щось таке міфічне, а Брежнєв це те, що читало по бумажці там. Знаєш, я в чому? А Хрущов він живий якийсь такий був, він там що... На стрибуні матюкався, щось сварився, там оце живий він був, і це було дуже дивно. Ти знаєш, я вчора читала про нього, так як готувалась, читала про нього статті, а в мене, коли я не можу визначитись так, немає єдиної картинки, я собі на одній руці плюс в мене, на другій мінуси. І я собі плюс-мінус, і емоційно він в мене набрав, тобто то, що ти сказала, живий. От він був настільки неоднозначний, настільки, що якщо Леонід Ілліч, як почитати, одні плюси аж пальці загнуться, такий вже ж прекрасний, весь в орденах цілується, пише книжки і дбає за народ, все. І він такий якийсь плаский дуже. Він от в цей підручник історії КПСС між сторінками, він вкладається як добре висохший такий квіточка маку. Горбинки не буде, і решта лідерів. Вони класно вже вкладалися в свою роль і в завдання, а от Хрущов не вкладається, хоч ти трісне не вкладається. Я це скажу в результаті, я думаю, що нам якось треба це завершувати. Я скажу ще раз свою тезу. Це той момент, коли в людини є розум, але має бути ще освіта. І це велика проблема
СССР, що СССР консервувався в освіті. Тобто було мало зв'язків за кордоном, було мало зважання на те, що відбувається в інших країнах, і це показало законсервованість освіти. І от людина має, може, прагнення, і може, якби в нього був якийсь університетський курс за плечима, один, другий, третій, чи якби він в свою молодість міг не тільки розмовляти з трудящими Москви, а й з якимись іншими людьми з інших країн, то він би не витворяв цих комунізмів за 20 років, а цей СССР, скажімо, міг би розвалитися швидше. Тому для мене це те, що все-таки освітою треба займатися, самоосвітою треба займатися, про освіту дітей і дорослих треба дбати, бо навіть якщо людина, і я це спостерігала і в Україні зараз, навіть якщо людина з розумом, з найкращими намірами, вона доходить до якогось рівня влади, але не вистачає їй університетської підготовки хорошої, базової, і виходить, у неї нісенітниця. Тому я тут зараз, ти говориш, я жодного разу не хочу сперечатися, але ну, це ж мозок, йому не накажеш. Я думаю про одного польського електрика. Так, щось. Да, польський електрик, ти подумай, що польський електрик не ходив в радянську школу. У нього була католицька церква під оком. Оксанка, справа в тім, що 70 років радянської влади, де було все зацементовано, у нього не було. Так от, Оксанка, якби Хрущов отримав ту саму освіту в Совєтському Союзі, або люди, які отримують освіту на постсовку, і мені просто страшно, коли зараз, я сьогодні читала батьківський чат, 30 років пройшло, нова школа, але питання освіти в контексті мудрого, десь мудрого і дуже чистого помислення Микити Сергійовича, якби наклала ще совєтська освіта, ну, може, ще доктор Менгель би додався до його цікавих дослідів. Ти що маєш на увазі? Він сформувався в більшості в СССР. Тобто СССР у нього... Так я кажу, якби він виїжджав... Щоб йому дав Совєтський університет? Щоб йому дав Совєтський університет? Так я ж про те, Ларис, я ж про те й кажу, що в нього не було освіти. Якби він в Кембридж так, міг виїжджати протягом так, свого формування. І, скажімо, проблема теперішніх лідерів також... А, в тому, він що... мав Совєтський університет. От де він познайомився з Надією Алілуєвою? Це була їхня якась там промакадемія, чи як воно звалося? Ну, вища партійна. Нет, промакадемія імені товариша Сталіна його. Так, СССРів. Йому освіти не вистачало, Бориса Джонсона. Ну, якщо говоримо, певно, окремо, десь, де звуки ваші? А є звуки, що там таке? А, все, дякую. Може, Вітя скаже на закінчення нам щось? Я просто хочу сказати наступне, що попри те, що пан Хрущов, товариш Хрущов, прошу, він був дійсно живою людиною, але от в 58-му році був виданий, як Вікіпедія пише, Хрущовський закон про зміцнення зв'язку школи з життям. Да? За яким було запроваджено посилену русифікацію не лише освіти, а всього культурного життя. Я абсолютно певен, що автором того закону був товариш Суслов Михаїл Андрійович. Вот. А Хрущов продовжував носити вишиванку, розказувати про пінню, згадувати Вінниченка. От так воно відбувалось. Я тут з Оксаною абсолютно згідний. Це була людина дійсно об'ємна, але, от, знаєте, розрізана на такі шматки. І потім таким дротом скріплена. Отут він вишиванка, отут він за русифікацію. Потім якби тоді був скотч, то б його скріпили скотчем. Так, скоріше, да. Але коли Ігор сказав дуже важливу штуку, ми не говоримо про систему. Ми тут говоримо про різне. І я зараз звинувачуючи Хрущова,
коли ми говоримо. Та хто його звинувачує? Я ж говорю кожен про своє враження. Ну, констатуючи, добре, констатуючи кроки Хрущова, треба певно, що мати на увазі отой базіс, от в якому Микита Хрущов, не маючи, певно, маючи дуже зв'язані руки, якби він пішов, історія не має отого якби, але я собі дозволю, як просто анархіст за переконаннями, спробувати якось одного разу жовто-блакитним прапором, шаблюкою та шароварах вийшов в політбюро Микита Сергійович. Певно, на наступний день ми вже б мали, ні, мої мама, тато тоді вони нічого жили, мали б якийсь похорон, тому що... Ну, так, поховали б, вони б його прибили. Отак разом і задушили б. Ні, ну було б, ну там щось випив, серцевий напад. Ми звикли, що вони вмирають, вони якісь такі немічні. І тому не дай Бог такої системи, щоб отак от крутитися між крапельками, як навіжений, і робити отакі абсолютно взаємно виключаючі кроки. Капець, де ми жили? Так, тут я згодна. Ну, я раджу на кінець, я раджу тим, хто нас додивився і не дивився «Смерть Сталіна», подивіться, будь ласка, цей британський фільм, незважаючи на те, що там трошки є якихось неточностей, як на мене, він дуже, дуже точно показує, як обстановку, в якій помирав Сталін, а Хрущов ставав лідером цієї держави. І що, казати дякую всім і так далі? Ага, отже, ну, сьогодні ми наговорили тут, наперебивалися, насперечалися. Взагалі, це добре, мені здається, бо одне з гасел інформаційного центру «Майдан Моніторинг» – помилятися людям треба, потрібно, і ми і сперечатися теж і обговорювати. Тому ми дякуємо всім, хто додивився нас. Пишіть ваші коментарі, розказуйте вашу думку, уникайте узагальнень, це від мене така пропозиція, уникати від узагальнень. І ми дуже дякуємо тих, хто підтримує інформаційний центр «Майдан Моніторинг». І ми вже більше ніж півроку кожну п'ятницю виходимо в ефір. Будь ласка, ми дякуємо і, будь ласка, підтримуйте нас, поширюйте наші відео. Коментуйте, якщо маєте можливість, підтримуйте фінансово і підписуйтесь на нас на Патреоні. І до наступної зустрічі!